За перші 9 місяців поточного року Рівненська обласна служба зайнятості допомогла працевлаштувати понад 11 тисяч людей, з яких більша частина були безробітними. Нині на Рівненщині залишаються актуальними близько 9 сотень вакансій. Найбільша потреба в області є у швачках, лікарях, водіях, слюсарях, продавцях, працівниках освіти, бухгалтерах, інженерах, електромонтерах та кранівниках. Війна, звичайно, внесла свої корективи в роботу служби зайнятості, в роботу наших підприємств. І тих людях, які є в нас, ті люди, які приїхали до нас. І відповідно сьогодні служба зайнятості через держава, відповідно через нашу службу зайнятості, надає ті послуги, які сьогодні вкрай потрібні і для роботодавців, і людей, які проживають на території нашої області, і тих людей, які приїхали. Після 24 лютого до Рівненської області релокували 39 підприємств. Ними було подано до служби зайнятості 49 вакансій, на які вже працевлаштували 27 осіб. Частина з них – переселенці. Роботодавці отримують компенсацію від держави за працевлаштування внутрішньопереміщених громадян. Багато є підприємств легкої промисловості, є асоціація легкої промисловості, які були наші, які переїхали до нас. І це дуже важливо, щоб ті люди, які на сьогоднішній день є на території нашої області, були забезпечені ту ділянку роботи, яка є сьогодні в цих підприємствах. Набирають популярності і різноманітні курси та навчальні програми на базі Рівненського центру професійно-технічної освіти. Зокрема, від сьогодні стартувало навчання операторів дрону. Це практичний 32-годинний курс. Заняття відбуватимуться як в аудиторіях, так і на навчальному полігоні. Це курс є базовий, який передує іншим спеціалізованим курсам. І якщо говорити, що це спеціально курс для військової підготовки, ні, але в тому числі. Так само і для медійників це хороший курс, так само і для працівників в сільському господарстві, лісовому господарстві. Тобто цей курс дозволяє легко засвоїти наступні спеціалізовані курси, які вже більше потрібні тій чи іншій особі. На сьогодні перша група з 10 учнів вже сформована. У службі зайнятості зазначили, що охочих було більше. Навчання зареєстрованих безробітних здійснюють за кошти державного фонду, а для інших категорій громадян орієнтовна вартість курсу становить 1400 гривень. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.